Повістки будуть надсилатись в електронний кабінет військовозобов'язаного. Ну, як ви будете перевіряти військовий кабінет зобов'язаного, це вже друге питання. Чи повинні ви постійно носити з собою мобільний телефон, пристрій, який буде мати змогу сплачувати за інтернет, бути в місті, де є інтернет? У нас же все ж таки є місця, де не завжди є інтернет, а тут ви зобов'язані просто, на вас покладається такий обов'язок, і в разі, якщо ви не отримали цю повістку, верніше, вам в електронний кабінет вона надійшла, а ви її не бачили, тому що у вас не було мобільного зв'язку, чи не було коштів сплатити за мобільний зв'язок, чи ви були в місті, в якому нема належного доступу до мережі інтернет, ну, це ваша проблема. Залишити особу без засобів для існування у зв'язку з тим, що ви витратили мільярди гривень на отримання якогось реєстру, який невідомо де знаходиться, в якому міститься вся інформація, і при тому, якщо ви не надали якісь уточні дані, які і так вони можуть без вас зробити, то вас позбавляють засобів до існування. Звичайно, це протирічить законодавству, протирічить Конституції, протирічить конвенції і взагалі основам прав людини в демократичному суспільстві. В даному випадку вносяться зміни в той же закон стосовно перетину кордону і передаються повноваження щодо регулювання перетину кордону Кабінету міністрів, які може встановлювати відповідні обмеження, що прямо протирічить нормам Конституції і міжнародних договорів України, в тому числі і конвенції основоположних прав людини. Тобто, фактично, замість того, щоб регулювати це питання законом, чергове намагається в ручному режимі передати Кабінету міністрів, щоб Кабінет міністрів регулював, чи можна виїжджати, чи можна пересуватися, чи не можна пересуватися на територію України, з якими документами це потрібно робити. Тобто, фактично, ці норми, які були внесені, вони прямо протирічать нормам Конституції.